Дяченко на Пастука, Малок, Лубку, Крату, Матвійчук, взялися за місця. На майданчику Пастук кидає, Дяченко добиває шайбу Станіслава Калімова. І тут починається у нас уже бійка біля воріт Нефтяника. Воротарка Олександр Матвійчук, Євген Пастук там вже в воротах, Пастук Галімова лежачого б'є, Матвійчук перебуваючи в воротах із Рахматуліним. Щепилися, Галімов всі заваруки вже поїхав, ну а Матвійчук і Рахматулін ніяк не заспокоюються. Дуже злі хлопці, ну а Матвійчук відомий своєю агресивністю. Цю бігу. І зараз за справу візьметься Олексій Васильєв. Ну, ви поки що можете посмакувати повтори цього епізоду. Васильєв тут із капітанами спілкується, із Євгенієм Крутовим та Юрієм Гуньком. Матвійчук на лаву для оштрафованих поїхав, ну і Рахматулін. Капітаном поки що розповідає, як він каратиме, вочевидь, хокеїстів. Олександр Матвійчук задоволений собою, стався тим, що зараз відбулося, але Васю свою він отримав. Капітани зараз мають спілкуватися зі своїми командами і заспокоїти їх. Васильєв Рахматуліна викликав з боку для оштрафованих. Там Аскат доводить арбітру, сперечається, що до закінчення матчу його Васильєв вилучає. Ну і Матвійчука також просить Васильєв залишити майданчик, а далі роздягалочку Олексій Васильєв сказав. Зараз слухаємо рішення, зараз повідомить Васильєв арбітрам. Володимир Олексюк тим часом у нас посідає місце на лаві для оштрафованих. Ну а у Нефтяника Олексій Пригунов. Відбуватимуть вони там штрафні хвилини за своїх партнерів. Матвійчук ще раз аплодують. Хлопчики побігли за автографами. Бачив, там Олександр Королищук стояв, сумував Саша, ну, останнім часом він не потрапляє до складу. 5 на 5. Нікого не ставив. Та дві? Так.